BeFriend знімає стрес і зберігає мозок активним. BeFriend. Працюй спокійно та ефективно. Цей супергерой не слабкий духом і зараз кине виклик самому БТП. Ай-яй-яй! Ей! Клас, це публіка, клас. Спекотна публіка. Баран репер. Баран репер. Таких много. Посмотрите на туфели. Я думаю, это Ира Билок. Час відгадувати. Увага, на сцені епатажний баран. Він скандально відомий своїм кольором волосся та пристрастю до кави. Я знаю, баран любит все самое модное и стильное. Мы работали пару раз вместе. Он разрывает всех. Я его фанат, реально. Оце може бути і зібро, кстати. Може бути. Що такий кисляк? Палочив голову, вірусняк, такий кисляк, а чё? Палочив голову, нах, та чё? Там на повороті, притормознів, де ви послышите, і дверь найдете, туда войдете. І под музичку в окно тебе немножечко свистя. Затанцую, та-тя-тя-тя-тя. Та-тя-тя! Ребята, Гарик Каракоцкий. Я только на сиськи смотрю. Оце движение, оце. Лапки. Оце може бути поплавка. Браво! Фізіброва. Браво! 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 Потап! Офигеть, який же ти красавець! Репер Баранчик! Баранчик, ми вітаємо тебе. Як тобі у нас? Круто! Ви круті, але я крутіше. А хто може бути крутіше, ми? Поплавський. Тяжело вибрати вам із одного барана лідера. Но ви вмієте! Я баран непростой, я баран племенной, мое фамильное клеймо у стада всего. Я сам себе тренд, я сам себе бренд, даже мой саундчек всегда фейерверк. Мои клипы набирают шеры и репосты, без триповых карликов, амару это просто. Ты думаешь, это пазик? Не, так плохо он не считает. Хотя, может, специально. Он на Киевстонера тоже не думали. Я никогда не пел на сцене талант-шоу, но сегодня время разрывать шаблон. Оу, порвать эту сцену для меня не вопрос. Дорогой Потап, обнимос.
До свідос. Що конкуренти з'являються прямо в тебе на очах. Коли зал весь кричав «Баран! Баран!», мені здавалося, що всі кричать «Па-та-па-та». Я знаю твою овцу. Класне. Але я хочу сказати так, що це не професійний реп-виконавець. Я ще шию на машинці. Давайте аналізувати, дивіться. Давайте. Куртка. Куртка. Здоровий такий, значить от щось там де чуть-чуть може бути в тілі. Так. Правильно? Але ножки тоненькі. Ножки тоненькі у всіх киця бабина, подивись, будь ласка. Тож не в цьому проблема. Хлопці розуміються на ножки. По-любому щось скриває, а може і вуса. Зібров знову. У мене два варіанти. Або Зібров, або Поплавський. А як Поплавський ділить? Я хочу спросити у уважаємого барана-репера, пишет ли он книги? Опа. Помимо репа. Конечно, пишу. Любой баран пишет сейчас книги. Просто, если это человек, личность, о котором я думаю, этот человек точно мог в свой день рождения проводить именно так и праздновать именно вот так. Кто? Что это Гарик Карагоцкий. Я ще відкрила список українських реперів, і може це Джиган, а? Залітів на нього. Джиган. Наташа, одна ти побачила барана і мовчиш. Я розгубилася. Я розгубилась, розгубила мене. Ага. Що? З гумором все в порядку. Да? Я побачила ці туфлі і подумала, що це просто Іра Білок. Ну реально. Далі, оце Поплавського рухи такі. Це Поплавський, стопудово. Я думаю, да, точно Поплавський. Ну, а кстати, Поплавський теж там в списку українських реперів. Ну що, давайте підсумовувати, які будуть варіанти? Ігор Коломойський. О, прекрасно. Давайте гроші. Марув. Нехай буде це Кані Вест. А ми команда. Діма Манатік. Гарік Карагоцький. Всі три варіанти шикарні, ребята. ПТП. Мені сподобалася версія про Коломойського. Дуже сподобалося. Це дуже хороший варіант був. Якщо це він, я готов програти. Я, тут всі готові я програти. Я розкажу, що я в своєму житті бачив все. Баран, може, пойдем поп'єм кофе? Ідем пить кофе. Противний. Ох ти, баранчик, нам і задав тут клопоту. А хто його знає? А може, представляєте, сам Коломойський прийшов так? Ну що, Коломойсь! Прийнято, друзі! Поаплодуємо нашому баранчику-реперу. Браво! Я можу, в принципі, дуже швидко розібратися з баранчиком. Може, ми сьогодні знімемо з нього голову і подивимо, що це Ігор Валерійович. А може, відправимо його відразу в суперфінал. І тільки в суперфіналі дізнаємося, що це Ігор Валерійович. Ребят, пил кофе с Коломойским, мы еще те два упертых барана. Кто из нас в костюме? Угадывай.